Жіночий смарт-годинник Smart Diamond White. Годинник іде в фірмовій коробці. Переглянемо, що всередині. У нас є отвір під годинник. Магнітна зарядка. А також в комплекті йде металевий ремінь. Тобто годинник іде з каучуковим ремінцем, як бачимо. І в комплекті є ще металевий. Чи на одному ремінці, чи на іншому розмір регулюється. Далі у нас іде інструкція від виробника. Та все. Щоб ефективно працювати з годинником, нам потрібно скачати додаток до годинника. Його ми можемо знайти в інструкції або ж на звороті коробки. Наводимо камеру на QR-код та відкриваємо запропоноване посилання. У нас вже цей додаток скачено, тому ми натискаємо «Відкрити». Відкриваємо додаток. Обов'язково для всіх запитів, які буде надсилати вам додаток, ми відкриваємо доступ. Натискаємо «Відвідайте як гість». Ви вже, коли будете мати власний годинник, можете створити акаунт власний. Тут потрібно буде заповнити профіль. Обираємо будь-які дані, щоб нас пропустило далі. Подивитися інтерфейс нашого додатку. Обираємо мету, під'єднуємо до годинника. Вмикаємо Bluetooth та натискаємо пошук. Ось бачимо, що знайшло наш годинник. Натискаємо. Тримайте годинник поблизу вашого телефону. Спарити натискаємо. Ось на всі дозволи ми натискаємо «Дозволяти». Прив'язка успішна. Переходимо далі. Так, тут у нас сповіщення про оновлення годинника. Регулярно виробник випускає оновлення на годинник, на операційну систему, тому можна оновлюватися без проблем. Оновити пізніше. Це інформація про наш пристрій. Бачимо, що підключено, бачимо рівень заряду. Так, нагадування повідомлень. Це у нас сповіщення йдуть. Можна увімкнути всі одразу або обрати ті, які вам потрібні. Тобто, наприклад, є такі як Viber, Telegram, Messenger, Instagram, Facebook і так далі. Виходимо далі. Сигнали годинника – це в нас будильники. Можна додавати будильники на потрібний вам час. Нагадування про активність. Можна встановити нагадування, і вам, наприклад, там щогодини або щодві години, як тільки ви будете без активності, буде приходити сповіщення. Нагадування про пиття, так само про пиття води, можна встановити на потрібний вам час. Годинник – це наші циферблати. Можна обрати будь-який із запропонованих циферблатів. Місцевий циферблат – це той, який у вас зараз на годиннику. Прогноз погоди можна увімкнути та вимкнути. Підніміть зап'ятце, щоб активувати екран. Тобто ви піднімаєте руку і у вас буде одразу засвічуватись екран годинника. Можна увімкнути або вимкнути. Так, вимірювання серцевого ритму. Можна встановити, щоб вимірював годинник постійно його, а можна зробити так, щоб він вимірював його тільки від вашого натиску. Моніторинг здоров'я. Тут ідуть всі наші показники. Знайти годинник, віддайте перевагу, це на якій руці ви будете носити, ліва чи права рука. Формат часу обрати також можна. Улюблені контакти, налаштування для фото, тобто можна натискати на годиннику, щоб зробити фото на телефоні. Дозволяти, окей. Так, це вже оглянули. Ось в нас з'явився одразу значок камери. Так, версія девайсу і відновлення до заводських даних. І також від'єднати годинник. Переходимо на головну сторінку. Бачимо одразу наші кроки, прогрес. Будуть позначати всі калорії, дистанція та ваша ціль. Годинник вимірює ваш сон, частота пульсу, кров'яний тиск, кисень в крові. Показники ви можете як прибрати, так і додати. Так, переходимо далі в профіль. Тут буде введено ваш акаунт, ви можете задати мету, так само віддати перевагу там ліва-права рука і так далі. Додати
Також додатки, які ваше здоров'я відстежують, щоб вони синхронізувалися. Щоб перейти в спорт-режим, потрібно натиснути ось тут в лівий верхній куточок, і ви можете обрати ваші спорт-режими. Розглянемо тепер інтерфейс нашого годинника. Годинник у нас приємного білого кольору, м'який такий каучуковий ремінець. Має дві кнопки та динамік. Бачимо, у нас зараз встановлено такий дизайн нашого циферблату. Якщо ми покрутимо верхню кнопочку, ми можемо змінити дизайн. Тут в годиннику запропоновано їх небагато, з додатку ви можете обрати більше. Натискаємо на цю кнопку, одразу переходимо в меню. Можна обрати діал, це в нас набір номеру, тобто можна зателефонувати. Так само годинник приймає дзвінки і можна робити дзвінок вихідний з нього. Так, наші контакти, запис дзвінків, голосовий допомічник, дата. Це в нас показники за сьогодні. Тут будуть закриватися кільця і показано, скільки ви пройшли сьогодні, спалили калорії, наприклад, та яка у вас там мета, наприклад. Це також можна встановити. Так, воркаут – це наші спортивні активності. Воркаут рекордс – ваші рекорди. Тобто, наприклад, найбільш ефективне тренування або там найдовша дистанція. Пульс, сон, кисень в крові та тиск. Це сповіщення, повідомлення, погода. Також на жіночий цикл можна налаштувати. Музичний програвач. Тобто, коли у вас грає музика на телефоні, можна також на годиннику регулювати гучність, можна перемикати і так далі. Секундомір, таймер, будильник, знайти телефон та налаштування. В налаштуванні можна обрати дисплейне меню, якого вигляду буде. Наприклад, там стиль 1, стиль 2, стиль 3, тобто, наприклад, списком, кружечками і так далі. Яскравість дисплею, батарея, вібрація, також можна рівень вібрації вибрати. Також можна обрати іншу мову. Дивимось, в нас є російська, українська, на жаль, немає поки що. Є українська, ой, є російська, тому можна легше справитись з російською мовою. Виходимо в головне меню. Якщо робимо свайп ліворуч, бачимо такі швидкі кнопки, це набір номеру, яскравість, налаштування, меню, погода та виклик. Робимо свайп праворуч, це наші щоденні активності. Якщо вгору, ми побачимо тут сповіщення, вниз. Бачимо також швидкий доступ до яскравості, наприклад, під'єднання до телефону, налаштувань, режиму не турбувати тощо.